В Україні вже тиждень жорсткий локдаун. Непродовольчі магазини, торгівельні центри та кінотеатри зачинені, а заклади громадського харчування перейшли в режим роботи на виніс. Табу на проведення будь-яких масових заходів. Як бізнес дотримується правил, перевіряють поліціянти. У Кам'янському черговий рейд і черговий порушник. В ході проведення рейду було виявлено кафе. Відносно власника закладу був складений протокол за статтею 44 з позначкою 3, який буде направлений до Заводського районного суду. У чому була провина? Приймали відвідувачів для прийому їжі. Інші заклади більш обачні, двері зачинені, ходу немає. У магазині солодощів відвідувачів інформують про правила безпеки. Та навіть попри це, кажуть продавчині, доводиться нагадувати покупцям про масковий режим. У магазині зоотоварів відвідувачів без маски не обслуговують принципово. Коли вони заходять і вони ще хочуть вдягти маску тут, то я кажу, вдягаємо масочку на вулиці, а потім заходимо до магазину. Я завжди дотримуюся гігієни, щоб не хворіти на різні хвороби. Незалежно від того, корона це чи вірус грипу, чи інші якісь хвороби. Поліціянти зазначають, рейди показують, здебільшого підприємці сумлінні й дотримуються карантинних вимог. Проте є й ті, хто обмеження порушує. Мовляв, порушення здебільшого через те, що люди не знають достеменно всі карантинні заборони. Люди самостійно не можуть знайти інформацію в законодавстві, що конкретно, якій категорії громадян потрібно дотримуватись. Якщо вони підприємці, вони не завжди знають ті норми, які повинні. Загалом люди часто передають з уст в уста вимоги, які потрібно, а ті, які реально прописані в законодавстві, вони їх не знають. Тому доводиться більше спілкуватись, пояснювати людям, що саме треба дотримуватись. Поліція закликає містян дотримуватися карантинних обмежень. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Зокрема, за недотримання правил доведеться викласти з гаманця від 17 до 34 тисяч гривень. Новий локдаун з метою стримання коронавірусу по 24 січня включно. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов вважає, часу в людей для підготовки до карантину було достатньо, аби запастися всім необхідним, зокрема шкарпетками та футболками. Юлія Вілінська, Євген Ошарін. Open News, телеканал «Відкритий».